Надзвичайна ситуація сталася у Березанському районі. Там зі снігового полону співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій рятували машину швидкої допомоги. Дані факти сталися у Березанському районі, де спершу рятувальники витягнули з пересічної дороги автомобіль «Газель», а потім і карету швидкої медичної допомоги, яка прямувала на виклик до хворої дитини. В останньому випадку співробітники ДСНС супроводжували лікарів до місця виклику, а потім до медичного закладу із госпіталізованою дитиною. Також рятувальники витягли зі снігу дві автівки – у місті Первомайську та в селищі міського типу Братське. Співробітники ДСНС зазначають, більшість таких випадків пов'язані з необачністю водіїв, які вибирали для проїзду польові або неперевірені і засніжені дороги. В результаті цього виявлялися в небезпечній ситуації. Тому, шановні громадяни, а особливо водії, не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до рекомендацій та порад щодо правил поводження в умовах низьких температур та при погіршенні погодних умов. Бережіть себе та своє життя. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку 101. За даними Миколаївського гідрометцентру, найближчої доби по області та місту триватиме снігопад. Хуртовий на вітер північний 15-20 метрів за секунду. На дорогах снігові замети і ожеледиця. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.